У Великому Бичкові подвійне свято – 645-та річниця заснування селища та фестиваль «Бичківські голубці». Проводять його раз на два роки. У 2018-му для гостей свята так масово голубці готують вже вчетверте. Ми живемо на рідній землі. Головне, що ми не забуваємо наші традиції, нашу історію, нашу культуру. І головне, що ми виховуємо молодь на цих традиціях. Під час офіційного відкриття місцевих мешканців нагородили за вагомі внески у розвиток селища. Вітання передали і від імені народного депутата України Василя Петьовки. Сьогодні не обійшлося без тих людей, які також свій внесли внесок, вклад у розвиток, в розбудову селища Великих Бичків. Ну і ці люди, звичайно, були нагороджені подякою від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Господині, які готували голубці для фестивалю, розповідають, справу цю дуже люблять. А для гостей представили більше, ніж 50 видів. Класичні голубці з шкварками, грибами, весільні, у хроновому та виноградному листях, голубці з чорносливом, з лукшиною, морквою по-корейськи та навіть солодкі. Було задіяно, напевно, біля 30 жінок у приготуванні. Чому готувалися такий різновид? Бо у давнину жінки готували, таке було традиційне блюдо голубці у нас, і жінки готували із таких продуктів, які вони мали. Але завжди голубці були дуже смачні і всі, звичайно, що дуже їх любили. Дегустація голубців для всіх була безкоштовною. Учасники фестивалю кажуть, основна мета – нагодувати гостей. Кожна гостиня старається, щоб у домі кожної неділі були голубці. Кожен старається зробити по своєму вкусу. Наприклад, робляться голубці з солодкої капусти. Робляться голубці з шкварками, робляться голубці із рисом, із кукурудзяною крупою. Наприклад, моя родина полюбляє, саме більше мій внук полюбляє, щоб було много м'яса копченого і ще й м'ясо було в голубцях. І от каже бабку, ти мені зробила прекрасні голубці цієї неділі. Гості фесту розповідають, захід їх приємно вразив та здивував. Кажуть, і гадки не мали, що голубці можна приготувати із більше, ніж півсотнею видів начинок. Навіть ніколи не уявляла, що то голубців має бути 50 видів. Оце все, декілька видів ми теж в нас готують, але не настільки традиційно і не так смачно. Здивували голубці з грибами, з солодкою начинкою. І взагалі хронове листя кольорабі, я не мала уяви, що це можна з такого ще готувати. Враження надзвичайні, тому що я думала, що очікувала чогось меншого, але тут і коні, і ансамблі, і трембіти. І оце от зазняла відео з тих 50 голубців, це бомба. Бракує слів, щоб виразити всі свої почуття. Надзвичайно красиво, продовжуйте, підтримуйте традиції, бо закарпатські голубці – це і закарпатські голубці. У підсумку гості стверджують, повертатимуться сюди на кожен фестиваль, адже у Великому Бичкові можна смачно поїсти і познайомитися з українськими традиціями.